Коли ти народилася, мені було вже 13, мій дуже складний вік, але я захоплено дивилася на тебе і хотіла самостійності, такої, як в тебе. А ще мені одразу стало зрозумілим, ми зможемо бути подругами, попри різницю у віці. З усіх своїх мандрівок та відряджень я поспішала повернутися, тому що так тепло, так по-сестринському, мене більше ніхто ніколи і ніде не чекав. А коли ти говориш, я просто тану, твоя рідна мова найгарніша в світі. А ще я завжди пишатимусь твоєю красою. Рідна моя, з днем народження! З днем народження, Україно!